І вона сказала, що найкращий спосіб боротися з корупцією – це зробити все публічним, прозорим, і друге – запровадити контроль. Це найкращий спосіб боротися з корупцією. Зробити все доступне всім. Закупівлі, програма, рішення, фінанси, витрати. Це має бути все доступно. Ну, але стоїть питання, типу, як ми можемо зробити це все доступним, публічним і так далі. Ми всі так чи інакше представники громадянського суспільства, оскільки ну, член політичної партії – це представник громадянського суспільства. Член громадської організації, ОСН, ОСВВ, Молодинкового комітету, просто батьківського комітету, просто активний житель, який долучився до якогось руху, це все представник громадянського суспільства. Який у нас є такий хороший інструмент, як ми можемо впливати на місцеву владу? Ну, які варіанти впливу на владу? Засоби масової інформації. Писати блоги, статті, давати коментарі, робити журналістські розслідування, засоби масової інформації в широкому сенсі їх застосування. Ну, можемо йти депутати місцевої ради балотуватися на чергових виборах, на міського голову перемогти і потім воювати з міською радою, яку ми не контролюємо. Тому що міська рада все одно буде інша більшість. Можемо йти помічниками депутатів місцевих рад, можемо йти членами виконавчого комітету, можемо йти радником міського голови, можемо йти безпосередньо владу до вілку, мовно кажучи, і середину систему змінювати. Це ж варіанти теж. Да. Правда? Безпосередньо. Безпосередньо, так. Да. Безпосередньо вплив на владу. Зробити три вибори міської ради, зайти в міську раду, взяти більшість і там тоді вже управляти. І вирвати слухи. Тому що багато навіть, я йду в міську владу для того, щоб управляти. Як управляти, за чим управляти, що управляти, ніхто це питання не здається перед виборами. Інша проблема, що навіть ті, хто задаються, що я буду там робити, кажуть, та ні, я нічого там не зможу зробити, тому я туди не йду. А ті, хто туди йдуть насправді, цим питанням не ставлять, цим питанням вони ночами себе не мучують, а просто йдуть і там вже те, що називається, управляють. Потім на місці розберуть. Наприклад, є знайома організація, знайоме громадське середовище в одному маленькому місті Закарпатської області, місто Ужгород. Ну, знаєте таке місто? Знаю, дуже маленьке таке. Увал. Ну що, 96 тисяч виборців. 120 тисяч людей. Чи 130 населення. Знаю точно, що виборці 96 тисяч. В місті Ужгород, недалеко від вокзалу, є озеро. Хороше озеро, симпатичне. Тут можна гуляти. Воно було занедбане, але в один прекрасний момент, в травні минулого року, ряд громадських організацій, просто активних людей, небайдужих, які люблять своє місто, а всі люблять місто вже, вирішили тут його трохи облаштувати, поставити велодоріжки, створити лавочки, прибрати елементарно. Тобто безпосередньо прийти з громадою, те, що називається, і зробити благоустрій не комунальними руками комунального підприємства, не руками бюджету міста, а безпосередньо, вклавши свої 20, 100, 200 гривень, купити краску, ну і так далі. Долучитися, вирішити облаштувати. Проте все було не так просто, якби не міський голова Віктор Михайлович Погорєлов, якого був рейтинг 2%. 0,5-2%. Тобто соціологічна похибка. Він взагалі по житті соціологічна похибка. Тому що завжди вибори вигравав в 96-му році, в 2010-му році, ну так, і за зором. Я взагалі вважаю, що це похибка у міста Ужгорода така, помилка, я би сказав. Але оця людина, яка мала ну, 2%, кинула оком на цю територію і кинула оком ще на 8 гектарів земельних ділянок після Ужгорода. Людина на пенсію виходить, ну, якби, ми ж кажемо, що держава має забезпечити нормальну пенсію кожному громадянину України. Чи Віктор Михайлович не громадянин України, щоб він пенсію забезпечити нормально? Він вірить, що він точно така ж людина, як і ми, державі не вірить. От, знає, що держава йому пенсію не дасть, тому якби вирішив сам собі організувати пенсію. І хотів змінити цільове призначення цієї земельної ділянки, внести зміну до плану зонування території, вислушати озеро, збудувати
Готель, торговий центр, ще щось. Немає. Ну, щось хороше зробити в цій житті. Собі і своїм садам. Собі і своїм садам. Ну, і тут, розумієте, стикаються два інтереси. Конфлікт інтересів. Наші громади людей, які мають право на те, щоб навколо ось цього заробляти і почувати. І Віктор Михайлович, якого інтерес будувати, строїти. Він по житті, як ваш Вілку, теж такий там станкастер. Хазяйстві теж називається, всі його теж називають. Ну, то хазяйстві. Тому ми за нього будемо голосувати, бо хазяйстві. Що робить громадськість? Якби просто озеро, просто вони його прибирають і просто міський голова, який думає збудувати щось там біля озера, чи його навіть висушити і на місці озера збудувати. Це нікому поки не цікаво, поки про це ніколи не дізнаються. Ця проблема не існує, поки про неї не говорять. І так в будь-якій ситуації, в будь-якому місті, на будь-якій території України. Будь-де, якщо про цю проблему не говорять, її не існує. Так само, якщо про вас не говорять, вас також не існує як суб'єкта. Якщо ви щось вимагаєте, бо це ніхто не знає, ви це ніколи не виграєте і не доб'єтеся. Те ж саме в цій ситуації. І що вони починають? Створюють проблеми. Тобто проблема і так є, але що означає створити проблему? Проговорити про неї. Ця проблема має стати проблемою багатьох. Тут проблема, так проблему по паличку знайти, це проблему створює так Віктор Михайлович, хазяйственник. А громада пішла іншим шляхом. Починала проводити суботники, починала проводити фестивалі. Наприклад, вони купили елементарно сосни, інші кущі, і почали робити таке самовільно просто благоустрій. Висаджувати дерева. Відповідно, якщо людина дала свої 20 гривень для того, щоб купити кущі, більше того, потім вона прийшла в суботу, після обіду, викопала ямку, посадила там, сфотографувалася і так далі. Навіть долучилася до якогось планування. Вони собі намалювали, як цей парк має виглядати. То для неї ця проблема стала рідною. Це вже майор. Тобто, взагалі, українці такі люди, якщо вони до чогось долучилися, то це буде переживати, бо це... Чому, власне, кандидати поставили лавочку, ця лавочка через 2 місяці зламана? Тому що люди, які навколо там живуть, вони до неї не долучилися. Чому ефективніше дати не покрасити, а дати краску, мешканцям хай самі покрасять? Ця лавочка буде набагато довше частішою, ніж просто ми комунальні служби прийшли покрасили лавочку, чи зробили благоустрій. Те ж саме вони роблять. Витягують людей, витягують ужгородців для того, щоб вони долучилися до роботи навколо парку. Проводять фестивалі різні, збори, зібрання. Де починають вже говорити, що, як ви пам'ятаєте, ми ще в травні садили. А от пройшов 2 місяці, липень місяць. А в липні місяці з'являється заява те, що міський голова реєструє проєкт рішення про зміну цільового призначення цієї земельної ділянки, де ми, бляха-муха, висаджували дерева. Ну це ж обурює людей. Обурює, не знаєш. Після того, як люди обурилися, що це їхні рідні, де вони вклали своїх 20 гривень, а повірте, для українця 20 гривень – це його, зато це його. Це його, він вклав. Починають налагоджувати роботу з громадою, те, що називається системно. Наприклад, збираються на робочу групу, де вони вивчають такі старшині слова, як план зонування, як генеральний план, цільове призначення, рішення міської ради. Виявляли з цих людей, загалом громади, які обурилися, виявляли конструктивно. Які би прийшли на семінар, які би послухали, які би розібралися в темі, які би у ЗМІ казали, коли вони там мітингують біля озера, прийшов журналіст, типу, а чому ви підтримуєте? Не казали би, так я не знаю, казали прийти, я прийшов, ну, як би, цей, всі зібралися, та я зібрався. А ні, кажуть, які би казали чітко, що міський голова хоче змінити цільове призначення земельної ділянки, хоче збудувати тут торговий центр. Які би, ну, професійно, тобто починають людей втягувати в таку системну роботу, в ініціативу. Проводять увагу, треба підтримувати. Проводять, наприклад, фестиваль. Фестиваль, пікнік, де люди просто самостійно приходять з продуктами, з харчами своїм і проводять різні, наприклад, по гараж-паті.
Знаєте, що таке бобач? Ні, це не так. От, і вони самі в неділю зробили бобач паті, де хтось приніс казан, хтось приніс ковбасу, хтось приніс ще якесь м'ясо, тому що борг – це куча м'яса, і все. І починають витягують якихось ті, хто вогняні шоу можуть показати і так далі. І просто день проводять там в цього парку. Таким чином для громади міста Ужгорода ця територія вже якоїсь такої сакральної є. Вони там більше там клалися, посадили дерева, зробили планування території, приходили на фестивалі, влаштовували вечірки і так далі. І таким чином цю проблему. Вони настільки вже зациклилися в неї, що якщо хтось захоче забрати, то вони будуть воювати до кінця. Смотрите, у нас подобна проблема була, там дійсно, може бути, хто не в курсі. Вони в воді хотіли ковиряти кар'єр. Я вам зараз розкажу про того, що в курсі. Але можна так 30 років, так? Ні. Потому что будет ссылка на законодательство, просто тут, чтобы остальное поняли. Будет на сайт. Давайте я расскажу логику этого. Да, давайте. Я вам потом на вашу логику накладу. Потом мы на эту схему накладем вашу схему. Что важливо, дивіться. Є, якби міський голова, який конкретно хоче забезпечити свою пенсію. Є громада, яка доклалася, і вже все місто знає про цей. Ну, ще, що ви розуміли, ще як в якомусь там в березні місяці це озеро ніхто не знав. От не цікаво було. Оце колишній кар'єр. І воно озеро з 88-го чи 86-го року, його коли кар'єр завершився, там залили водою і все. І воно почистилося природним шляхом. Про нього ніхто 20 років не знав. 25. Чогось в травні місяці про нього почали всі говорити. Ну, тому що створили проблему, тому що долучили людей, тому що вели систему роботи з громадою, тому що проводили фестивалі, тому що людей водили до конкретного міста проблема. Але що важливіше, щоб вирішити цю проблему? Що ще треба? Ключове. Залучили депутатів. Не можна вирішити проблему без роботи з тими, хто приймає рішення. Це просто мега ключове. Робота з політиками насправді може бути різного формату. Може бути те, що називається watchdog, така контроль, там, задовбування постійне і так далі. Можна працювати конструктивно, закривати очі на інші їхні нехороші справи. З метою тим, що вони вирішать твою проблему. Приймуть закон. Ти не критикуєш їх у всіх інших законах, а вони приймають той закон, який ти їм кажеш. Ну вони взяли такий перший шлях, оскільки там була абсолютна більшість депутатів, які обралися в 10-му році. От, депутати далеко не хороші. Я думаю, що криворізькі депутати, значна сина, відстають від тих депутатів, які були представлені в Ужгородській міській раді з 10 по 15 рік. От, вони обрали інших, як робота з політиками. Робота з політиками, який називається «За троль міського голову». Конкретно. Не просто депутата, не просто власть, не просто військовий, а конкретно Віктор Михайлович Погорєлов один перший, кого треба затролити і довбати кожного дня, з самого ранку до самого вечора, на кожній зустрічі, на кожній прес-конференції, на кожній зустрічі з виборцями під час виборчої кампанії і взагалі. Він з'являється, щоб він пам'ятав, що є люди, які його задовбують по цьому озеру. Кожна сесія, він на кожну сесію виходив і перед ним висів такий плакат. Це парк перемоги. Ну, це парк перемоги. От той, що, от озеро. На кожній сесії, був повод, не був повод, виступали представники громадськості і задавали одне те саме питання. Що там з парком озера? Ви розумієте, що порушити всі норми містобудівної документації, порушуєте всі процедури громадського обговорення, порушуєте всі норми законодавства щодо внесення змін до містобудівної документації. І кожного разу з поводом чи без повода вони виступали біля мікрофону на сесії ради. Навіть якщо вже процедурні рішення, що громадськість вже не могла виступати, то брали декілька опозиційних депутатів, які не входили в цю більшість, каже, хочу взяти слово, хочу передати слово представнику громадськості. І ще 10 громадськості почали задавати на те саме питання. Але це процедура, розумієте, чому можливо знати процедуру регламенту, норму? Вони ж, процедура абсолютно йшли. Більше того, вони ж навіть була, оце голова громадської ради,
Голова громадської ради по регламенту має право виступу на пленарному засіданні з питань, які розглядаються. От, і він такий, ну, бере питання з того, що розглядається, а здає питання позов. Да. Ну, я взагалі хотів спитати, як вони саме досягли того, що мали доступ вільний до ради і мали доступ до мікрофону, щоб виступити. Ну, спочатку два варіанти, так, що тобі дають за процедурне рішення, а голова громадської ради по регламенту прописано, що голова громадської ради має право на виступ з питань, які обговорюються на пленарному засіданні. І він так з кожного питання, є 20 питань, з кожного питання брав слово і задавав те саме питання позов. Потім депутати використовували своє право на виступ, давали, передавали слово 5 громадськості і те ж саме питання. Таким чином, ну, разів 50 під час пленарного засідання звучало питання озера. Еще уточняющий вопрос, що у вас зона католическая вага є? Що? Зона в Ужгороді, релігія. Православна. Православна? Какого патріархата? Багато московського. Багато московського. Ну, а зона процентне отношення київського? От... Нет, я сейчас объясню, почему. Я думаю, что католики також такі вперті, якщо зазначають. Ну, это я хотів, все, я услышал. Проводять акції постійно. Системна акція, але акція не має проводитись. Не перед міською радою. Якщо навіть, ну, зачем проводити акцію перед міською радою, якщо сесія завтра? Ну, умовно кажучи. Але якщо сесія завтра, то нашу перед міською радою стоїть, якщо можна зайти в зал засідання. І в залі засідань проводити мітинг на місці. Але коли, щоб підтримувати діалог з громадою, щоб тримати в фокусі цю проблему, акції, заходи, мітинги, публічні зібрання проводяться в місці проблеми. Якщо це питання вивезення сміття, то там, де не вивозять сміття. Якщо це питання вулиці, то там коло цієї ями квітки висаджуються. Якщо це питання пішоходу, чи відсутність світлофора, то там біля цього світлофора ходите туди назад і блокуєте вулицю і так далі. Проблеми мають йти і акції до прив'язки, до місця проведення проблеми. Якщо проводити громадські слухання, то громадські слухання не треба проводити тут в готелі, зібратися, конференц-зал знімати, класно тут президію посадити, протокол вести і так далі, і картками голосувати красиво, які напечатані на кольоровому принтері. Ні, йдете всі толпою до місця проблем. До місця проблем. Так само вони, там міський голова заявив десь на сесії, що це хочуть залити озеро, що якби ми вже починаємо висушувати, починати ці заходи меліорації, висушувати озеро, вирішили зробити акцію там «Підлий озеро» і реальна громада, що їх під 70, прийшло з півтора літровими пляшками доливати озеро, акцію робити. Причому вони централізовано це зробили, креативно. Хлопці, ну типу як поліція, які будуть блокувати, громада мала прорватися через цей забор, добігти до озера і вилити півтора літра води. Ну, але це красиво, журналісти познімали, це ж не робиться просто, щоб показати. Є дві функції. Перше, щоб громада тримала це в фокусі, щоб долучалися до постійно. Друге, це красива картинка. Якщо нема змін статей, то ви акцію провалили. Абсолютно. Потім відбувається сесія ради. Та, як я казав, то не треба проводити акцію перед залом засідань, перед входом в залу чи ще щось. А робити, як вони зробили? Вони зробили марафон. Марафон називається «Добіжи від озера» до, як думаєте, куди? До міської ради, якщо горіло. Не просто до міської ради. Добіжи до міського голови, до місця, де він сидить. Залу засідань. І всі такі мокрі, там, спотівши, з футболками. Дивіться, просто люди самі вийшли. Бачите, це якби не сильно активісти. Ці люди, це пенсіонери, яким взагалі, ну, що б'ється громадська активність, що нема громадської активності, що розходять на вибори і ходять. Але настільки переконати, що навіть пенсіонери повдягалися в різні спортивні костюми і реально бігли від озера, там десь, по-моєму, по набережні кілометрів 3, напевно. 3 кілометри. Бігли прямо до міського голови. Міський голова тут. Нас не пустили. А пряма норма регламенту. А у нас пропускний режим. Таким чином вас зустрічає депутат від партії «Сила людей», який каже, це ми помічники заходимо. Нас же народні депутати Семенченка-Соболєв не можуть провести. Народні. Семенченка Соболєв – це отдельна історія. Ваш депутат у цих людей крупніший Семенченка тут, на місці.
Тому вас зустрічає депутат одразу міської ради до входу, і ви заходите і добігаєте все-таки свій марафон. Ну, як би марафон. Ну ладно, назовіться біг з перешкодами. Там був марафон, у вас буде біг з перешкодами. Треба перестрибнути через пропускний контроль в ході міської ради. І такі реально добігали від озера до міського голови безпосередньо. Кожного ранку, як міський голова, ну знаєте, що міський голова ходить на роботу кожного дня? На машині. Але можна заходити в міську раду, підніматися на поверх, де розміщено його кабінет, і біля приймання зустрічати його ось так. Заходите з депутатом міської ради, який користується правилами невідкладний прийом, і як мінімум до входу, тобто може не в приймальню, але до дверей доведе вас. Якщо кожного ранку отак, ну, Віктора Михайловича зустрічали кожного ранку ось так. Різні дівчатки були, не одна й та сама. На роботу ходив? Але, що? На роботу ходив? Ну, раз по раз, так. Кожного ранку ця сама табличка, правда, різні дівчата їх тримали, ні злочинним змінам до генплану. Кожного ранку. Таким чином йому той генплан вже почав снитися. Відбувалася якась прес-конференція, сама журналіст питав про генеральний план і зміну цільових питань земельних ділянок, і яка ситуація з озером. Відбувалася зустріч з виборцями, він балотувався. Ну, я ж кажу, так не сильно. Але навіть вирішив балотуватися. Відбувалася зустріч з виборцями, кожного разу там ставили питання, що там по генплану. Ну, на кожній зустрічі, від прес-конференції, вода з приводу ситуації з реформами вообще, до ситуації в місті, до протокольних зустрічей з якимись високопосадовцями, чи з депутатами, чи з губернатором, які відбувалися в місті, кожного разу йому ставили це питання. А кожна сесія починала приблизно так, і він вже бідний. Ну, щоб ви подумали, це з червня місяця до листопада тривало. Кожне пленарне засідання кожної сесії відкривалося ось так. Люди виходили перед цим, розвішували це, виступали, їх потім там заспокоїли, вони відходили в посаду і починалася процедура виступів. Мікрофон передавав. Це мінімум раз в місяць таке шоу було. Мінімум раз. А оскільки це було вже так перед виборами, то там були сесії подвічі. А ну два пленарні засідання в місяць. Кожного пленарного засідання відкривалося замість гімну словами, що там з озером. Місто гімна. Там вже можна було регламенти прописувати, що офіційно відкривається сесія чергового пленарного засідання чергової сесії міської ради з виступів громади щодо озера. Кунать там було на сіть твоє. Проте, яке улюблена час для тих людей, які представлені в міській раді. Ну, хто грав в гру «Мафія»? Засинає місто, прокидається. Це прям наші вибори. Оскільки? У вас «Мафія» прокидається, навіть коли місто ще не спить. Вони просто, розумієте, настільки ці думають, що це. Хочеш щось сховати, сховай на видному місці. Ну так само вони теж вирішили в день одразу собі приймати рішення, які треба і так далі. Оскільки депутати Ужгородської міської ради, ну в свій час, 90-х, початок 2000-х, займалися такими штуками, що, наприклад, розпалювали бак замість там 70 літрів, робили його 140, виїжджали в Угорщину, там зливали, верталися на пустому баку і так тричі за ніч такі ходки робили. Тобто займалися контрабандою. Що таке контрабанда? Це творчий процес. Це творчество. Це злочин? Ні. Творчий. Завжди творчество карається, розумієте? Ви перепушите, то це завжди карається. Так, тобто суспільство і держава на нас тисне. Це ще Фуко писав, що нас заганяють, наше порив душі заганяють в рамки певні. От так само і з депутатами Ужгородської міської ради їх теж порив заганяли в рамки, але вони все одно розпалювали бак, там, вивозили вшини, там, на куду ставили і так далі. Тобто люди творчі. От. І оскільки люди творчі, то вони теж вирішили якби зібратися на засідання вночі. І проголосувати все-таки це питання. Тут якби вже червень, липень, серпень, вересень. Жовтень, скоро вибори, рейтинг у нас нулячий, ми не проходимо, в рейтингові партії нас не взяли творчих людей,
Тому, как бы, 8 гектарів варто ризикнути. 8 гектарів земельних ділянок. Ми вирішили зібратися вночі. Проте тут так-то не було. Всі пожартували, пожартували, з цього пішли слухи. І тут якось одного вечора там депутат обласійний присилає лідеру ініціативної групи, яка громадськості, яка бореться проти цього змін бетерального плану, СМС, що якби дійсно ми хочемо збиратися, що раз повідомили, що з'явитися в залу засідання. Громадськість приходить і що? От Віктор Михайлович. Тобто дійсно вони хотіли вночі зібратися для того, щоб проголосувати це рішення. Після цього вони влаштовують нічну варту, яка протягом жовтня кожного вечора ходить навколо міської ради і контролює, чи дійсно депутат не збирається на засідання, чи збирається на засідання. Чи з'явиться там машина міського голови, чи не з'явиться машина міського голови. Проте був один противник 9 листопада. Вибори коли у нас місцеві були? 25 років. А другий тут? 15 листопада. 9 листопада – це перед другим туром. Це означає, що міський голова знає, що він не прийшов, він 7-й. Це знаю, що депутати не пройшли, але вони ще можуть проводити засідання останні перед другим туром виборів. Тільки повноваження набувають там після того, що встановили так. 9 листопада. Знаю, що вони вже пролітають, міський голова пролітає, більшість стає. Єдиним чином в день ухвалюють рішення про те, щоб, не вірніше так, рішення про перерву. Оголошує перерву, і тут якби журналісти, всі громадські активісти прохлопали. А наскільки перерва? І таким чином легітимно можна було зібратися в 11 вечора в засіданні міської ради. А наші вищі виконкомати збиралися. Для того, щоб проголосувати. І таким чином, реально, пів 12 ночі, якщо бачите, одразу куртка, тобто ніхто навіть не роздягався, прийшли для того, щоб що зробити, натиснути більшість голосів просто за одне рішення, одне єдине, про зміну цільового призначення земельних ділянок 8 гектарів. Оце так називається оголошую перерву. Якщо ти не зафіксуєш, а наскільки перерва, коли відновиться робота пленарного засідання, то можете отримати таку ситуацію. Чому вони не могли зібратися таємно в іншому місті? А чи можуть вони зібратися, якщо є система рада в іншому місті? Якщо є в регламенті. Чи можуть вони зібратися в іншому місті, якщо є система рада? Є рада. Тут є електронна система голосування. Що їм треба зібрати, щоб зібратися в іншому місці? Проголосувати на засіданні в цьому залі карточками вічер рішення про те, що ми наступне засідання проводимо там. Але рішення має бути прийнято тут, і воно зафіксовано, якщо ви там на засіданні цьому, то ви знаєте, що вони ухвалили рішення, що збираються такого числа в іншому залі або в іншому будинку. Тому треба контролювати, де вони збираються, тому що іншого виходу, якщо як проголосувати в залі, них немає. Інакше ті всі рішення, які вони були прийняті, їх можна скасувати на підставі того, що вони були нелегітимно ухвалені, тому що не було рішення про принесення місця проведення засідання. Они были заминированным зданием, поэтому... Да. Они просто собираются и принимают решение, и попробуют отменить. И таким образом, 9 листопада меняют свое призначение, это заменить ледок, и боротьба триває в іншому форматі, в форматі такому, але вже... Знаете, что это такое? Нет. Это патроны. Шо-шо-шо? В прямом сенсе. А там мишелька, что там? Знаете, как акции проводятся? Ноу-хау. Пляшка. Пластикова. Туда горох, макарони і камінці. І перед судом, міською радою, чи в залі засідання міської ради, і так далі. Стук, да? Стук. Тому що акція має бути, ну, як зробити акцію, коли вас троє або п'ятеро. Якщо у вас там немає 500 людей, то це не акція. Якщо 500 людей можуть прийти просто повтикати, постояти там, зробити гучномовит, перемогу оголосити чи зраду оголосити, вирок, страдити когось, повісити і так далі. Ні. Якщо у вас 10, 15, 20,
то тільки так. Це має бути креативно, шумно, візуалізовано і красива картинка. І багато змін. Да. От. І таким чином боротьба триває в зовсім інших місцях, в залах судових засідань. По оскарженню цих рішень міської ради, прийшов дуже на такій чіткій правовій основі. Рішення того плану не можна вносити протягом 5 років. Рік попередні рішення, попередні зміни до плану буде в 13-му році. Абсолютно. Прямо порушення закону, то було. Зараз насправді йдуть в апеляцію Львові, от, але там вже включилася прокуратура і нова міська рада, тому міська рада, навіть здається, скасувала вже рішення своїм рішенням. Попереднє рішення. А що, першу інстанцію програли? Так, першу інстанцію програли, але в грудні там взагалі суддя хотів оголосити їм судовий збір в 500 тисяч. Типу від оціночної вартості земельних ділянок, ну, які втратять інвестори від того, що рішення буде скасоване. Штучна критика. Так. Розказуємо місце рішення. Але перемога в кінці так чи інакше. Але можна... Чекай, так перемога не назвала. Та ні, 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 ні. Ви зараз, дивіться, зараз про місцеві проблеми у нас... Ні, це не проблема. Я думаю, саме рішення значительно швидше, ніж ви розказали. І не буде проблеми. Поверни мені в школу. То є все просто. Вілкул вирішив ковиряти кар'єр не до води, якщо вдруг хто не знає. В 10-му або 11-му році. Проблема в тому, що там під гранітом лежить свій уран. Просто если бы вы начали ковырять, то здесь Чернобыль бы просто это, ну как, песочник. Но... Так вот, люди сделали по-другому. Пользуясь законом про місцеве самоврядування, вони створили там територіальну громаду. А, це довга історія. Що Хорошо. Значить довга? Собрались, проголосували. Ні, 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 там, там справи, що дивіться, деталі там інші. Давайте зараз... Ні, ні, ні. Закидай в аду? Дивіться, там деталі інші. Деталі зовсім інші. Ладно. Рухаємося далі, так. Я знаю цю історію. А почему не было ОСН публичного права? Дивіться. Це є на розмову. ОСН публичного права делается, не надо ни за кем ходить по полгода. Давайте ми вас послухаємо трошки пізніше, а зараз ми дамо час лектору. Хорошо, отлично, сделаем. Просто вопрос, если уж мы говорим о законодательном, просто акцентирую ваше внимание. Прошу прощения, с уважением. Ні, ні. Просто ходить тут поставлять полгода. 10 хвилин. 10 хвилин. І все добре. 10 хвилин. Сьогодні на сайті буде рішення чому? Дзержинського суду по недалі. Дивіться, чому вони були успішні? Почитайте. Чому був успіх? Ну, по-перше, таких історій відбувається по всій Україні з різних проблем. Але методика одна й та сама. Чи це відбувається у Львові по збереженню пам'яток культури? В фасаді, де хочуть там під ресторан зміняти дещо. Чи це відбувається в місті Тернополі, це відбувається в місті Ужгород, це відбувається в місті в Києві по незаконній забудові парків, скверів і так далі. Методика та й сама. Ви думаєте, алею в Києві зберігали як? Той же самий спосіб. А незаконно забудова на березі Дніпра. Ті ж самі інструменти, той самий спосіб. Все те ж саме. Які ключові заходи, кроки вони зробили, щоб вони були успішними? Що? Залучили громаду з їх гражданами, обов'язково з їх коштами. Пройшла на роботу з депутатами і пішла з МІІ. Виявили проблему, зробили цю проблему насущною для громади. Третє, залучили ЗМІ та представників влади, які були хоч і в меншості, але в опозиції. Добре, що ключове, виявили проблему і зробили цю проблему. Да? Тобто це два різні процеси і два різні етапи роботи. Якщо проблема, ну, в місті Кривий Ріг, кожна людина має якісь проблеми. І кожна людина тримає в фокусі якусь свою проблему. Як зробити так, щоб ця проблема стала більше, ніж цікава, більше, ніж вам? Ну, треба... Да. Її треба висвітлювати, її треба обговорювати. Обговорювати, залучати безпосередньо до місця проведення. Є інша, дивіться, є інша історія, це приблизно та, що у вас, от ми обговорювали, що проблема з регулюванням статута, проблема регулювання в регламенті міської ради, проблема в роботі міської ради загалом. Історія міста Чернівців. Проблема з статутом територіальної громади.
Там, правда, обрався новий міський голова. Рада була стара така регіоналістська, жорстко регіоналістська, навіть голову міського голову скинула в 2012 році, проголосувавши на засіданні міської ради двома третіми голосами, що якби зняти міського голову, і потім секретар ради був 3 роки підряд міським головою. Управляв. Ну, тобто його не обирали, а він управляв. Як історія розвивалася? Відбувалася форум міста Чернівцях для того, щоб ну, там, де обговорювали просто проблеми, стратегії, міста, куди рухатися, тобто новий міський голова, творчество і так далі. От, і виступав мій колега Максим, який, ви його пам'ятаєте, частину він був тут, в місті, в Рудні, який взяв слово і сказав, що от які проблеми в роботі Чернівецької міської ради. В статуті такі-такі норми погані, в регламенті такі-такі норми погані, в регламенті виконавчого комітету такі-такі норми погані. Висновок – влада диктатурна, узурпує, не відкрита, не прозора, не працює з громадськістю, відірвана від людей. Міський голова тоді в шоці, я тільки не прийшов, тут місяць попрацюю, вже тут мене вже критикують в диктатурі. Ну, але слова красиві, ЗМІ зафіксували, люди обурилися теж. Відповідно, провокація вийшла. Через 2 години дзвонить міський голова, каже, ви там виступали, казали в критику, що от у нас є проблема в правовому регулюванні, давайте вирішувати. Давайте зустрічатися. Зустрілися в кабінеті. І що міський голова, ну, крім того, що ти його зацепив, задер, так, він обурився, він готовий щось робити, щось змінювати, щоб його не звинувачували безпідставно чи підставно. Його треба надихнути. Надихнути на що? На зміни. На вирішення. Дати рішення. Сказати, якби, що погано, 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 да-да-да, і тут погано, і тут погано, то ти заспокоїся. Якби. Бо це все можна вирішити. Але треба вирішувати не просто от ти його надихнув, спровокував, потім сказав, що можна все вирішити, ми якось вирішили ситуацію разом. Треба його взяти за слово. За слово береться міського голову чи будь-яку посадову місцевого самоврядування, чи будь-якого якого державного службовця, який на державній службі правоохоронного органу до міської влади документами. Якщо він обіцяє внести зміни, то перше, що він має зробити, наприклад, створити робочу групу спільно з вами, де ви спільно напрацюєте це рішення. Коли буде розпорядження міського голови про створення робочої групи, у вас буде легітимне право вимагати вже зібратися, запропонувати текст якийсь там до обговорення і пропонувати потім до ухвалення. Так само сталося в місті Чернівцях, було видано розпорядження міського голови про створення робочої групи по доопрацюванню змін до статуту громади, до регламенту міської ради, до регламенту виконавчого комітету. Куди включили юристів, депутатів, війшов навіть сам міський голова формально, номінально, вчора. Ми увійшли, експертне середовище, громадське суспільство міста Чернівців, в робочу групу. Проте депутати, то якби вони то люблять входити кудись. Що вони там роблять, якби це вже друга історія. Ну входити тільки за. Особливо, якщо нас напишуть, про нас напишуть так. А ще хотів лучше вийти. Юрист то головний теж. Мені міський голова казав щось там доопрацьовувати. У мене тут якби і так дуже багато роботи, а ви мене ще змусите доопрацьовувати регламент ради. Ну зачем? Що треба зробити за такому випадку? Написати рішення. Дати рішення. Дати рішення. Спровокуєш, взяв його за слово, зачепив формально це, якесь розпорядження, формалізована робоча група. Оскільки там всі лінтєї, кроме тебе, якщо тебе це цікавить, взагалі у вас по житті так само ситуація буде. Якщо ви обурилися, що у вас поганий регламент, ви взялися за те, що ви внесли зміну до регламенту, повірте, ви будете самі це тягнути. Всі решта будуть готові включитися типу, в формальну робочу групу, навіть приходити на засідання, тому що це не буде потребувати часу там, до засідання вичитувати чи готувати якісь зміни. Тому виключно вам самим також треба підготувати ці зміни. У вашому випадку вам легше, тому що ці зміни ми підготували вже. І просто ми вам скинемо, вам треба тільки вже запропонувати ці рішення до ухвалення. Після того, як ти запропонував рішення, ваше там багато, є депутати, є міський голова, є юрист главний, а юристи це дуже страшні люди. Особливо юристи міської ради. При повному відсутності міняємо судов. При повному відсутності міняємо судов. Тобто, ми опять вкладаємо цей самий вопрос, що у нас немає контролюючої влади. Абсолютно.
То есть у нас не может разбалансированная система. То есть сейчас общественность может только хулиганством заниматься. Що наступне? Треба узгодити. Дивіться, буде дуже багато так чи інакше. І ця норма не так, а оце давайте по-інакшому і так далі. Тому найкращий випадок в лобіюванню який? Кидаєш все, що тільки можна, щоб потім знати, що ще можна стурбуватися. Ладно, я оце викидаю, але оцю норму точно залишаю. Але так чи інакше треба буде узгодити компроміс. Єдине, щоб завжди мати з собою. На собою якісь козирі, якими можна торгуватися потім. Який козир віддати, або яку там козирну карту покрити аргумент юриста, міського голови чи депутата. Тому завжди узгодження і потім підтримка до ухвалення. Прийшов, я тут говорю буквально. Візьми свого депутата за ручку, заведи до зали і скажи, яку кнопочку натиснути. Відійди до міського голови і скажи точно, яке питання він має включити на чергову сесію в порядок денний, у своє розпорядження. Треба погладити, переконати, сказати ласкаве слово, але ну, вам вже не церемонії, да? Вам рішення. Ну, заради рішення можна реально взяти депутата за ручку, завести в залу. Тому що, повірте, бувають такі випадки, якщо депутат не хоче голосувати за рішення, яке стоїть в порядку денному, а це ваше рішення. То у нього починаються дзвінки, смс, коханка народжує, дружина, третя дитина народжує туалет, перекур, і взагалі я зголоднів, зранку нічого не їв, коротше, свалю в залу засідань. І треба буде реально фізично просто депутатів заводити в залу засідань і переконати проголосувати кожного віддельно. Кожного віддельно. Це не ні, на Верховній Раді так не працює. На місцевій раді так працює. На місцевому рівні. Там є аргументи. На місцевому рівні виключно так формує. На Верховній Раді там зовсім інші історії, там можна хоча б смс-ками нормально переписуватися. Тут сопровождення проєкту. Тут які історії, які використовувалися засоби для того, щоб. Это напоминает принятие решения под давлением. Нет, это называется... Заради результата. Контроль. Нет, это тогда может быть... Это называется громадское лоббирование. Это публичное право, может быть. Это называется громадское лоббирование. Что такое адвокасі? Депутати приймають рішення або свої, або ті, що вони вважають, що вони зараз корисні для міста. Якщо ви хочете проштовхнути ваше рішення, то у всьому світі всі організовані організації, громадські об'єднання, асоціації, будь-що від ОСНів до ОСББ, до тих, хто займається екологією, займаються таким словом, яке називається громадське лобіювання. Громадське лобіювання – це процес, коли вас починають чути. Оцей процес, коли депутати звертають увагу на вашу проблему, приймають рішення, які ви пропонуєте, ухвалюють його і виконують. Оце називається процес громадського лобіювання. Що таке адвокасі? Це адвокасі чи лобіювання? Це лобіст в чорному, жорсткому вигляді. Це лобіювання. Самоорганізована спільнота людей, як ви, як хочуть внести зміну до статуту регламенту, організовувати цю групу для того, щоб проштовхнути це рішення на міській раді, це називається громадське лобіювання, адвокасі. Такий вопрос, там ще п'ята фотографія не вкладалася. Так, ось тут п'ята фотографія, правда, по совмістительству ще. Правильно, угадали. Просто його теж так поставте його фотку. Ну, коли ми говоримо про адвокасі, то для себе в процесі роботи над тим, щоб міська рада чи Верховна Рада приймала рішення, а протягом останніх двох років, ну, за великою моєю участі, мінімум 4 закони були прийняті протягом останніх двох років, які ми від того, щоб їх написати, зареєстрували, зробили так, щоб їх розглянули в нашому варіанті і ухвалили в нашому варіанті, ну, в мене так 4 закони. Це там закон про добровільне об'єднання територіальних громад, закон про регіональну політику, закон про поіменні голосування депутатів місцевих рад, от і ще один закон, який стосується децентралізації, який був прийнятий там в вересні. Чотири закони. Коли в процесі декілька рішень міських рад, зокрема по зміні до статуту там, в Чернівцях, в Рівному, в Чернігові, в процесі там, по інших містах і так далі,
в цьому всьому процесі виділи 5 ключових кроків, які треба зробити для того, щоб бути успішним в процесі громадського лобіювання. Ну, перше, що треба зробити. Найперше, це якби не перестати забивати бомб. Ну, починати цікавитися і починати думати над тим, які є проблеми. Тобто перестати не обращати на що внимання. Що я навкрою? Громадське активність. А ну, по-друге, чітке розуміння проблем. Але проблеми в правильному розумінні, проблема, яка вже стала проблемою. Не проблема, яка безпосередньо вас цікавить, а проблему, яку реально вже масштабувати, розказати, що це дійсно проблема всього міста. От, і друге, ну, проблема чітка, зрозуміла і так, по поняттям. Це не демократія, це там не прозорість ради, от, а щось таке. Якщо проблема, ну, формулювання там, прозорість ради, але влада закрита, по-перше, хто така власть, де вона закрита, як вона закрита. Проблема – це чітко. Норми регламенту – оце проблема. Проблема з екологією – це не проблема, а проблема конкретного заводу чи конкретної каналізації – оце проблема. Конкретно проблема доріг – це не проблема, а проблема конкретного участка дороги – оце проблема. Конкретно світлофора. Тобто, як ті, хто відповідальні, мають свої імена, так само проблема мають свої конкретні назви і конкретні вибори фізичні. Понімаєте, яка проблема має бути? Коли ми говоримо, ну, ну так завжди працюємо там в групах, що визначить проблему. І всі починають визначати, проблема з транспортом. Вообще, по житті проблема з транспортом. І для вас проблема з транспортом – це те, що там двері не відкриваються задні. Для вас проблема з транспортом – що вони не чисті. Для вас дорогий. Для перевізника проблема з транспортом – що йому треба, блін, возити ще й бензин дорогий. От, для ще когось проблема те, що там невчасно приїжджає маршрутка. Для когось проблема, що немає електронного сервісу, відслідковування транспорту, логістики і так далі. Кожного своя проблема. Що таке проблема з транспортом? Має бути чітко. Проблема з транспортом – те, що після 23-ї не ходить по такому-то маршруту. Проблема з транспортом, що конкретно на такому маршруту номер 16, 8, 10, 12 не оновлений автопарк. Оце проблема. Проблема в тому, що тут знімають трамвай, трамвайну колію. Проблема в тому, що там не хочуть запустити тролейбусну лінію. Конкретні проблеми на конкретному відрізку маршруту. А коли ми починаємо говорити проблему з транспортом, з екологією і взагалі, ну, це не є чого. Тому чітке, нормальне розуміння, що ви хочете, яку проблему вирішується, і ви розумієте, що ця проблема може бути проблемою, крім вас, ще як мінімум 10 людей. Оце є проблема. Друге, не ключове. Якщо ви говорите про якусь проблему, ви маєте знати рішення цієї проблеми. Якщо ви не знаєте цієї рішення, то навіть не суйтеся в цьому. От усвідомте, да, є проблема в правовому регулюванні роботи ради. Конкретні норми регламенту, статутів і так далі. Рішення. От проєкт змін. Рішення не просто, як би, стань відкритою, сізам откройся. Ні, це не рішення для міської ради. Рішення для міської ради в процесі лобіювання адвокатів. Це конкретний документ, де написано Криворізька міська рада, рішення про внесення змін до регламенту Криворізької міської ради, внести зміни, відповідальні такий-то додаток додається. Що треба, власне, внести? Рішення в Верховній Раді – це конкретний текст закону, на конкретний проєкт закону. Конкретний текст проєкту закону, який зареєстрований. Якщо там ще нема навіть номера, то його теж не існує. Якщо у вас нема готового тексту рішення, то також рішення не існує. Воно має в документі бути. Коли буде робоча група по доопрацюванню, то ви маєте викласти цей документ. А може маєте такий документ? Ні, це в процесі вже розгляду. Друге. Третє. Це публічність. Все, що ви робите, кожен свій крок, ви маєте висвітлювати на сайтах, блогах, просилках, в спільнотах, в Facebook, в мережі, в ВКонтакті, з міським головою і так далі, на всіх зустрічах. Тобто кожен крок має бути публічним. Четверте, що ми забуваємо дуже часто, це робота безпосередньо з іншими людьми. Дуже часто є група активних людей, які думають, що вони все знають, більше ми про це нікому не будемо розказувати. Як думаєте, питання парку вдалося би вирішити, якби не взяли 20 гривень, за 20 гривень не купили б соску і там не посадили всі разом? Що таке дешево? Це Закарпання.
Це Закарпаття, там, там йдеш поруч і одразу береш безкоштовно. Це просто плати ще в місті. Це ж в горах все. Ми теж безплатно сиділи. WhatsApp можна заказ дати і отримати безплатно. Ми берези, кстати, 100 штук. Безплатно нам дали, без проблем, по заказу. Так що це не проблема. Так що так. Робота суспільства, ну, залучайте ще когось ззовні. Ну, я розумію, якщо це питання регламенту або статуту, тут більше просто активних людей залучати. Але якщо це проблема з екологією, кар'єрами і так далі, то всі люди, які там навколо живуть, їх треба, з ними треба працювати і залучати. Ну і п'яте, як думаєте, п'яте елемент, найважливіше. Бути з політиками. Безпосередньо громадське лобізм, лобіювання, робота з владою, робота з політиками. З депутатами, зі всі. Причому, ну, ми постійно можемо говорити, що давайте з цими депутатами не будемо працювати, але скажіть, будь ласка, як внести зміни до регламенту без депутатів з більшості? Ну от як ви лобіюєте? Тому, якби громадське лобіювання дуже часто не має кольорів. Взагалі, коли ми, наприклад, законно лобіюємо, то ми стараємося зібрати підписи зі всіх фракцій більшості. Ми маємо бути впевнені, що у нас підписався кожен депутат, в сукупності фракцій голосів дає 226 більше. Якщо у нас немає когось депутата з фракції, у нас немає 226 голосів сукупності, ми таке проєкт рішення не реєструємо. Ми маємо бути впевнені, що всі фракції підписалися. Зараз, слава Богу, нам шостей, там не треба збирати підписи від опозиційного блоку. То може, ну, є інші партії. Але всі, від Ляшка, Тимошенко, Луценка, ну, БПП і Самопомочі, всі фракції реєструємо. Для того, щоб рішення було прийнято. Так само ваша ситуація. Працювати з більшістю. Звичайно, з опозицією, але зі всіх підписують. У нас більшість, у нас батьківщини немає. Та я знаю вашу ситуацію дуже добре. Оце ключові 5 кроків для того, щоб провести кампанію громадського лобіювання. Є по цьому питання зараз? А якщо про ЕСЕ, то це можна... А можна по прошлій проблемі? По прошлій проблемі, ви говорите, достигли результату. Ну, вони б не достигли результату, якщо б і того у них власть не помінялася. Ну, як у нас, допустим. Вони дійшли до судів і... І програли, допустим. В першій інстанції програли, пішли в апеляцію, подали повторно судовий позов і, здається, вже виграли. А у нас програли навіть по мертвому чоловіку апеляцію. Що? Про Приватбанк навіть по мертвому чоловіку апеляцію винесла без змінень. Сказати, що чоловік мертвий, він був в залі. От і все. Робота судів у нас, як би ми усвідомлені. Тому дивіться, я свою годину вичерпав, 16.10, зараз я пропоную, зараз пропоную попрацювати в групах. У вас коли найвища сесія Криворізької міської ради? 24-та, остання середа. А березнева коли? Так само, остання середа. Це середа. Тобто на березневу, тобто ваша задача зараз підготувати питання, які ви будете виносити на березневу сесію ради. Ну і на сесії ради ваших районах, я не знаю, коли вони вас там збираються, як тільки так зразу. Процедура. Скільки нас тут? 50. Джуло. Тоді ми ділимо на 5. На 5. Є тоді прохання зараз розрахуватися на перший, другий, третій, четвертий. О, і поїхали. Перший. Я вийшов на четвертий. П'ята? Шостий? Ми перші. Добре. 42, Тарас. У нас тут 42. А отак, четвертий? Так. А, я говорю. Перший? Третій. П'ятий. Я Хто другий?